Вітаю вас на каналі «Астрологія». Сьогодні ми поговоримо про перехід Плутона в знак Водолія. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Друзі, ми з вами разом крокуємо до нового періоду. Яким він буде? До чого нам приготуватись? Інгресія Плутона в Водолій – другий раунд. Найважливіший, тому що відбувається на поєднанні Плутона із Сонцем. Сонце перейшло в знак Водолій 20 січня о 16:08, відразу після з'єднання з Плутоном. Плутон заходить в знак Водолій 21 січня о 4:36 за Києвом. Ця унікальна астрологічна подія приносить зміну епох. Остаточно втретє Плутон перейде в знак Водолія 20 листопада 24-го року і залишиться там до 44-го року. З 1 вересня до 20 листопада Плутон знову рухатиметься Козорогом. Вперше інгресія у Водолій відбулася 24 березня 23-го року. І тут Плутон пробув до 11 червня 23-го року. Плутон – сама маленька, сама повільна, але сама могутня планета. Згадайте події минулої весни. Це будуть підказки про те, які трансформації та перетворення несе Плутон на переході. Та що можна очікувати у період до 1 вересня 2024 року? Це період, коли потрібно вирішувати задачі, поставлені з 24 березня до 11 червня 2023 року. Вищі планети – Уран, Нептун, Плутон – відповідають за світові процеси. І коли змінюють знак у транзитах, це веде до масштабних глобальних змін у системах життєдіяльності цілих континентів. У знаку Козерога планета трансформації Плутон перебувала з 2008 року, змінюючи світову структуру бізнесу, держави, управління, законів. І те, що почалося тоді, зараз може закінчитися. Плутон змінить сферу впливу на наше життя. Усі далекі планети діють на покоління. Саме вони несуть глобальні зміни у суспільстві, змінюючи вектор розвитку всього людства загалом. Інгресія Плутона у Водолій є ключовим моментом 24-го року. Це дуже важлива подія, яка відбувається нечасто. А те, що відбувається нечасто, в астрології має найбільшу цінність. У кожної людини Плутон трансформуватиме певну сферу життя. І не обов'язково це будуть негативні події. Інгресія Плутона в знак зодіаку Водолій включить низку подій, пов'язаних з економікою, політикою, явищами природи. Ці явища не обов'язково і не завжди будуть руйнівними та екстремальними. Але саме руйнівні явища привертають нашу увагу. А чому не звернути увагу на позитивні сторони? Плутон виражає волю Бога. Люди частіше помічають те, що небезпечно. Плутон завжди забирає непотрібне, те, що відпрацювало свої програми, те, що намагаєтесь утримати, те, до чого звикли. А коли це відбирають, то може бути дуже болісно. Тому прийняття та адаптація можуть зіграти не останню роль в цей період. З 2008 року, проходячи по знаку Козерога, Плутон вніс багато перетворень державам, оголив тіньову сторону влади, серйозно похитнув світопорядок. Але Козеріг – найконсервативніший знак, і він завжди намагається утримати колишню структуру, форму. А Водолій навпаки – найпрогресивніший знак. Це символ прогресу, новітніх технологій, прагнення у майбутнє. Саме тому перехід із самого консервативного в найпрогресивніший знак – особливо значущий. Водолій – знак інновацій, інформаційних технологій, логістики. Все, що пов'язано з інтернетом, соцмережами, засобами зв'язку, авіацією, космічними розробками. Плутон – великий трансформатор. У Водолії змінюватиме уклад у державах та компаніях, робитиме всі системи вільними, неформальними. Ієрархічні вертикалі будуть руйнуватися.
для звичайних людей водолій – це мрії, плани, колективні проекти, спільноти з інтересів, друзі. Тому після 21 січня до нашого життя почне входити щось нове, нові люди, знання, інформація. І Плутон трансформуватиме застарілі знання, посилить бажання свободи та незалежності. Події 250-річної давності дають змогу зрозуміти, що може відбуватися. Це революційні настрої. Наша свідомість грає з нами злий жарт. Вона вибирає найгостріші, найнапруженіші моменти і запам'ятовує їх, акцентуючи на цьому увагу. Коли говоримо про Плутона, це важкі емоції, переживання, екстремальні обставини, ризики. Найвищий прояв водолія – це руйнація старого заради творення нового. Девіз водолія – свобода, рівність, братерство. 250 років тому, під час проходження Плутона по водолію, відбувалися революції по всьому світу, переворот у свідомості. Це час нових винаходів, переділу земель, великих соціальних і політичних потрясінь. Люди прагнули встановити нові форми правління. Основні знакові події – це французька революція 1789 року з її ідеалами свободи, рівності та братерства. В Америці були підписані декларації незалежності, колоністи отримали незалежність від Великобританії та Конституція США 1787 року. Також наприкінці 18 століття відбувалися великі територіальні переділи. З 21 січня 24 року, перейшовши у Водолій, Плутон збільшить сили волі, відвагу, розширюватиме світогляд, і світ за наступні 20 років може дуже змінитися, прогресувати до невпізнання на виході з Водолія. А до моменту переходу в Козиріг у 24-му році ми спостерігатимемо яскраві зміни у великих колективах, у фінансових, державних структурах чи організаціях. Водолій – знак повітря, а це рух, переміщення і нові технології можуть все більше набирати швидкість і входити в наше життя. Управитель Водолія – Уран. Наразі перебуває у стаціонарній фазі перед виходом з ретроградного руху в кінці січня. І це також дає значні події. Уран викликає бажання змін, незадоволеність існуючим порядком, тому контролюйте емоції, нервову діяльність. Також у цей період можуть посилитися проблеми з технікою, інтернетом, світлом. Уран приносить у наше життя несподіванки – і прогнозувати, що саме, неможливо. Але це обов'язково буде щось нове. І прийде несподівано. І може дуже здивувати. Тому нам потрібно усвідомлювати зміни, приймати, творити свою реальність у колективних процесах, вчитися бути в колективі не сірим кардиналом, а виявляти свою індивідуальність, не забувати про свої особисті досягнення у колективних процесах, пам'ятати про свою душу, розвиватися на духовному рівні. Минуле руйнується, хоч і неохоче йде, звільняє місце новому. І ми всі разом творимо майбутнє. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.